з вами, як завжди, Вася, і сьогодні у нас на огляді планшет Sigma Mobile Tab A1010. Розглянемо разом із вами цей пристрій детальніше, дізнаємося про його технічні характеристики і можливості. А для тих, хто додивиться відео до кінця, я маю приємний сюрприз. Тож, поїхали! Отже, що ми отримуємо, придбавши цей девайс? Коробка містить у собі сам планшет, фірмовий чухол у вигляді книжки, він, до речі, дуже непоганої якості, ну і блок живлення із кабелем USB Type-C. Дизайн планшета я можу описати трьома словами – стильний, стриманий, зручний. Матеріали корпусу приємні на дотик та якісні, поєднання металу та пластику. На передній панелі навколо дисплею є доволі помітні рамки, але вписуються вони у загальний дизайн непогано та не псують вигляд планшета. Крім них, тут є фронтальна камера на 5 мегапікселів. Дисплей планшету має діагональ 10 дюймів, про що нам прозоро натякає назва моделі, та IPS-матриця із роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. Кольори яскраві та натуральні, претензій до якості картинки – жодних. На задній частині корпусу присутня основна 8-мегапіксельна камера зі спалахом. У нижній частині корпусу розташовані два стереодинаміки та контактна база для під'єднання клавіатури або док-станції. На лівому боці розташований роз'єм USB Type-C. Трохи вище – отвір із кнопкою Reset та механічні клавіші керування гучністю і живлення. На верхній панелі розташувались слот під картку пам'яті та сімку, а також міні-джек для навушників. Про зовнішній вигляд наче все, а тепер до характеристик. Працює планшет на Android 10-ї версії. Система чиста, без додаткових графічних оболонок. Процесор 8-ядровий Unisoc SC9863A з тактовою частотою 1,6 ГГц, який чудово підійде як для роботи, так і для розваг. Оперативної пам'яті тут 4 ГБ, і для сучасного пристрою, як на мене, це мінімально припустимий обсяг для комфортного використання. Будований накопичувач на 64 ГБ, з яких близько чверті займає система та штатні застосунки. По навігації маємо тут GPS та GLONASS, по комунікаціях – Bluetooth 4.2 та Wi-Fi. Щодо автономності, планшет оснащено акумулятором на 8000 мАч, чого вистачить на день помірного використання або на 6-8 годин інтенсивного. У підсумку про Sigma Mobile Tab A1010 можу сказати наступне. Це досить зручний девайс, перш за все, для роботи та перегляду відео, завдяки великому екрану та стереодинамікам. Я не можу назвати планшет ігровим, але якісь простенькі ігри або ж на низьких налаштуваннях графіки він все ж потягне. А наявність всіх необхідних комунікаційних можливостей та інтерфейсів робить його компактним помічником у ваших повсякденних справах. Про планшет у мене все, а тепер до найприємнішої частини будь-якого відео – розіграшу. В якості подарунку сьогодні невеличкий сюрприз від того ж Sigma Mobile, який точно стане в пригоді комусь із вас. Шанс його отримати дасть вам підписка на наш канал і коментар під цим відео. Результати розіграшу будуть опубліковані на нашому телеграм-каналі за тиждень після публікації відео. Всі подробиці та посилання ви знайдете в описі. Па-па!